Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 серпня. Сьогодні у випуску. Перший дзвоник пролунає у Сумах у понеділок 3 вересня. Понад 150 тисяч глядачів у День Незалежності зібрав «Кварталфест» у Підопригорах. Володарем Кубку Сумської області з футболу стала команда «ЛС Груп» із Верхньої Сироватки. Чи достатньо на Сумщині місць для тимчасового зберігання небезпечних пестицидів? Які результати перевірки ваги великогабаритних вантажівок? Та яка динаміка підписання декларацій із сімейними лікарями? Про основні питання, що розглядали на обласній апаратній нараді, вже за мить. Перше питання порядку денного – умови зберігання пестицидів у районах області. Щороку на Сумщині використовується близько 2,5 тонн хімічних засобів захисту рослин. Це переважно гербіциди. Із початку року їх вже використано 1500 тонн. На сьогодні повністю очищені Великописарівський, Глухівський, Конотопський, Кролевецький, Серединобузький, Тростянецький та Ямпільський райони. Для зберігання пестицидів в області обладнано 78 складських приміщень. За результатами обстеження встановлено, що 47 місць зберігання знаходяться у незадовільному стані. НЗП зберігаються під відкритим небом, приміщення складу або частково, або повністю зруйновано, доступ сторонніх осіб до НЗП не обмежений. Сумська міська рада надала гарантійний лист, що профінансує облаштування такого приміщення на території хімпрому. Реакція хімпрому позитивна, лише бюрократичні моменти з боку міськради, як оформити звернення. І сьогодні вони мають бути хімпромом, тут бути самі як керівники, питання вирішити позитивно. Міськрада рухається на зустріч цьому питанню нарешті. 477 тисяч гривень виділено і із обласного бюджету. Адміністрація ради обласна свою справу зробили. Слово тепер лише за міською радою і кінцеве слово за хімпромом. На Сумщині, згідно із дорученням голови адміністрації, продовжують контроль за рухом великогабаритного транспорту, вантаж якого почасти перевищує дозволені норми. Із початку року управлінням «Укртрансбезпеки» складено 132 акти про порушення на суму 20 тисяч євро. Ще майже півмільйона гривень штрафів виписано обласним управлінням Нацполіції. Складено з початку року 939 протоколів на суму 478 тисяч 890 гривень. З 1.08.2018 – 144 протоколи на суму 73 440 тисяч гривень. За минулий тиждень – 13 протоколів на суму 6 630 гривень. Уповільнюють роботу вагові комплекси. Вони є в наявності, проте через відсутність коштів на паливо 3 з 6 не використовуються. Вони самі готові заправляти цей транспорт, але він не є не приватний, а відповідно державний. І згідно з законодавством вони на це не мають права, а область реально, вибачте, за 30 тисяч гривень не може якісно контролювати, принаймні, основні напрямки. Треба, можливо, я розумію, як виключення на сесію, дати їм ці 30 тисяч гривень, там, субвенції. У Сумах замість реконструкції та добудови шляхопроводу по вулиці 20 років Перемоги проводитимуть поточний середній ремонт. Із такою пропозицією звернулася міська рада. Погодили її і в «Укравтодорі». Кошти, які є у Сумської міської ради, достатньо для того, щоб профінансувати цей ремонт і за рахунок коштів, які передбачені на поточний середній ремонт, без наших коштів, без коштів Державного дорожнього фонду. Тому на сьогоднішній день... Тому зараз використовуються кошти, власні кошти міського бюджету? На сьогоднішній день використовуються власні обігові кошти підприємства «Дорремстрой». За ці роботи міська рада не розраховувалась з ним. На Сумщині із сімейними лікарями підписано 302 тисячі декларацій. Це 29% населення області. За кількістю укладених договорів із Національною службою здоров'я Сумщина у п'ятірці кращих в Україні. 29 закладів охорони здоров'я Сумщини, які надають первинну медико-санітарну допомогу, вже уклали договір з Національною службою здоров'я України. Це говорить про те, що вони попадають в так звану другу хвилю реформування і з 1 жовтня до своїх бюджетів закладів отримують додаткові кошти, які зможуть спрямувати вже на підвищення заробітної плати лікарям і придбання, можливо, нового обладнання.
19 вересня на Сумщині перевірять готовність регіональних систем оповіщення з включенням електросирен. В управлінні цивільного захисту населення нагадують, реконструкція, модернізація та підтримка систем у робочому стані – обов'язок голів міст, районних адміністрацій, селищних рад та ОТГ. Тож вони мають 3 тижні на вирішення проблем. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Вивезення сміття, підготовка до опалювального сезону та старт навчального року. Про ці та інші теми апаратної наради при міському голові у наступному сюжеті. Перше питання апаратної наради поза порядком денним. Міського голову обурює ситуація із великогабаритними відходами. Майданчики захаращені будівельним сміттям. Як доказ – фото з перехрестя Першотравневої та Чорновола. Компанія по вивозу ТПВ «Амусон» встановила такий контейнер для крупногабарита. Не для цього ж сміття, яке поруч зараз знаходиться, до речі, яке, на жаль, чомусь не зміг хтось виконати в контейнер, бо контейнер, ви бачите, напівпустий, там зараз тільки зелені відходи, він напівпустий. Але поруч машина, я думаю, це мінімум, може, навіть і полуприцепка Мазда. Така кількість будівельного сміття потребує окремого вивезення на полігон із окремою оплатою, стверджує міський голова. Звозять з усього міста. Тому вам доручення поставити там камеру, хай вам проєктний офіс допоможе, відділ наш допоможе встановити вам там камери і будете фіксувати номери машин, які там звозять сміття. До наступного тижня мають перевірити всі контейнерні майданчики. А поки очільник міста попереджає перевізників сміття. Якщо не впораються з роботою, частину коштів з тарифу в них заберуть. По прибиранню на сміттєвих майданчиках, да, я бачив, і мили, і там підмітали. Але це повинно бути в постійному режимі. Не перед святами, і не так, щоб я там звертав на це увагу і давав відповідні доручення за тиждень навести порядок. Це неправильно. Є договір, будь ласка, його виконуйте. Є проблеми, приходьте, кажіть, у нас проблеми, не можемо вивозити крупногабарит. Добре, виводимо з тарифа, у прибирання з майданчика виводимо з тарифа, надаємо цю можливість житлово-комунальним організаціям. Місто готується до опалювального сезону. 15% будинків вже мають акти готовності. Є проблемні питання. Основні – це відновлення ізоляції на теплових мережах і промивка, прочистка водопідігрівачів. Ці питання ми постійно розглядаємо на нараді Олександра Івановича. І ми вже розпочали видавати акти готовності. Завершити випробування та повністю підготувати місто до входження в опалювальний сезон мають до 1 жовтня. Підпірна стіна від Майдану Незалежності до банку «Аваль» та по вулиці Лермонтова потребує ремонту. По вулиці Лермонтова 15 зараз роботи тривають, вулиці закінчені протягом тижня. Ви там робите, так? Там робимо. Був зроблений проєкт, договір і роботи зараз тривають. По підпірній стінці біля банку «Аваль» зроблена проєктно-кошторисна документація, яка вартість ремонту 1 505 869 гривень. Поки що в нас достатнього фінансування немає. Фахівці департаменту звернулись до бюджетно-планової комісії з проханням надати додаткове фінансування. Ця ситуація, коли красота нам не потрібна. Понимаете? От можна просто під'їхати краном, екскаватором хорошим, GCB. З длинним ковшом, зняти 2 метри землі, зняти ці блоки. Вирішити питання із укріпленням підпірної стіни на Майдані Незалежності мають до Дня міста, аби масові заходи у центрі були безпечними для сумчан. Майже 14 мільйонів гривень витрачено на капітальні ремонти міських закладів освіти. До 1 вересня всі ремонтні роботи у школах будуть завершені. Проводиться робота із батьками, відбуваються зустрічі теж з метою підготовки до нового навчального року, особливо дітей початкової ланки. На тому тижні і на цьому тижні відбуваються вже батьківські збори для батьків-першокласників, роз'яснюється поняття нової української школи. Урочистості з нагоди Дня знань пройдуть у місті у понеділок, 3 вересня. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, АТВ.
8 місяців без бюджету. Конотопські комунальні підприємства не дочекалися прийняття міського кошторису. Трамвайне управління заборгувало працівникам понад 3 мільйони гривень. Аби мовити міського голову порозумітися із депутатами і проголосувати за бюджет, 28 серпня люди підуть на сесію Конотопської міськради. Про критичну ситуацію в райцентрі – у відвертій розмові із головою профспілки конотопських трамвайників Наталією Кузько. Одразу після інформаційного блоку. Суми відзначили 27-му річницю незалежності України. Урочистості розпочалися із покладання квітів до пам'ятного знаку на честь Героїв Небесної Сотні та вшанування пам'яті земляків, які загинули в зоні АТО. Пішою ходою городяни пройшли центральними вулицями Сум до пам'ятника Тарасу Шевченку. До дня народження країни патріотичне вбрання, щирі емоції та вітання від сумчан. Чимало жителів міста стали учасниками святкових заходів до 27-ї річниці незалежності України. У вишиванках з державними прапорами та національною символікою вони зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку. День незалежності – це той день, коли зустрічаються минуле і майбутнє. Минуле зі своєю пам'яттю, з мудрістю. І майбутнє з відповідальністю, з терпимістю. Тому, дорогі друзі, дорогі українці, я бажаю нам всім мати пам'ять, користуватися мудрістю минулих поколінь, відповідально відноситися до свого майбутнього, бути терпимими один до одного, з вірою в серці, з любов'ю, з Богом в душі. Український народ завжди вирізнявся дивовижною волелюбністю, прагненням свободи і незламною силою волі. І зараз, як і багато років тому, відстоює державний суверенітет країни, обороняє її територіальну цілісність та захищає право жити на рідній землі. Україна завжди була привабливою, цікавою для інших, і, на жаль, для не дуже добрих людей, які завжди намагалися захопити нашу землю і пригнувлювати наш народ. А те, що ми вистояли, і Господь, історія зробила так, що ми зараз маємо незалежність, якраз все це пов'язано в наше єдине велике свято – День Незалежності, коли ми, от новітні історії, отримали шанс на побудову власної правової, але водночас держави успішних людей. І сьогоднішнє свято, воно якраз об'єднує нас всіх. Сумчани говорять, кожен з нас – частина великої держави, а День Незалежності – особисте свято для кожного. Бо тільки у самостійності та достатку українців – сила і незалежність держави. Сьогодні недостатньо тільки вітати один одного, казати добрі слова. А треба сьогодні підводити підсумки, що нам вдалося зробити. Проводити відповідний аналіз саме в день народження нашої держави і будувати на майбутнє стратегічні плани. Якщо ми сьогодні побудували дорогу, якщо ми сьогодні побудували тротуари, то треба підводити підсумки, скільки цього. І що ми треба зробити ще в наступному році, до наступної нашої величезної дати нашого найголовнішого національного свята – свята Незалежності України. Роки ж незалежності довели – вік, стать, походження та статус у суспільстві не мають жодного значення, коли в серці панує український дух. Ми поки роз'єднані нації, тому що ми так сложилися, що в нас є Захід, яка була під впливом і Європи, і там Польщі, чи Венгрії, чи Румунії, чи Австрії, і Восток, який під впливом Росії більше, і центр, який, можна сказати, саме український. Поки от це треба все зліпити в кучу. Але то, щоб зліпити, треба, во-первых, бути приміром для тих, які наблюдають люди. Треба просто піднімати економіку, уніштожати корупцію і бути приміром на всіх рівнях влади. Для мене це найбільше свято. Це моє свято 91-го року. Це мій прапор, який ми вперше занесли в міську раду. Для мене цей день радісний. Звичайно, це день народження нашої країни. Звичайно, це свято, до якого наша Україна прагнула. Звичайно, пройшла тернистий шлях на своєму шляху.
У сумчан свої плани на майбутнє рідної держави, проте всі одноголосні – Україні потрібен мир. Свободною, вільною і багатою. Ми, звичайно, сильні, ми, звичайно, незалежні своїм духом. Нам дещо не вистачає саме єднання наших зусиль для досягнення спільних цілей. Маємо цьому вчитися ще. Але ми такі господарі добрі, треба навчитись разом жити і разом всередині країни, із світом також. Якою ви хочете бачити Україну? Щасливою, мир на землі, хоч на нашій Україні. Україна, краю, ти краси розмаю, світі найвиніша, єдніша ти. Україна, краю, ти краси розмаю, світі найвиніша, єдніша ти. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Понад 150 тисяч глядачів зібрав фестиваль «Квартал Фест» у Підопоригорах Лебединського району. Зірки естради, конкурс вишиванок, конкурси, автограф-сесія із акторами серіалу «Школа», трансляція фільму «Слуга народу 2. Просто неба», масове виконання гімну України та головна феєрична подія вечора – шоу студії «Квартал 95». Із таким розмахом жителі Сумщини відсвяткували День народження України. На масштабну подію серпня «Квартал Фест» гості чекали рік. Відзначити День народження України на Лебединщині з'їхалися сотні тисяч людей з різних куточків країни. Дуже супер тут, дуже красиво і багато людей. І тут мені подобається. Відчуваємо підйом емоційний, відчуваємо радість від того, що в нас вийшло все, ми сюди попали, ми приїжджаємо сюди другий рік під Опригори. Я тут зустрів своїх фанатів, кумирів, акторів серіалу «Школа». Зробив з ними селфі, і я дуже задоволений. Та емоції не перевершені, хоча зараз всі тільки збираються, але я вже собі уявляю, як через годину тут буде людей більше, ніж 150 тисяч. Це буде справжній кайф. Україна, з днем народження! Відсвяткувати День незалежності України разом з 95-м кварталом вже вдруге приїхала сім'я з Полтавщини. Дуже класно. Емоції, дуже стані. Звісно, зараз взагалі як розпочнеться, вийде 95-й квартал, ми взагалі будемо... Звісно, так. Мені подобається особливо географічне положення. Красиво, можуть усі можуть насолодитися концертом, усі можуть побачити гостей, які приїдуть. У позапрошлому году дуже красиво було, там Дідзя виступав, Ірина там ще Федишин чи хто. Дуже класно було, зручно, удобно, приємно. І видно. Да, головне видно, дуже-дуже класно. Розважають публіку зірки естради, звучать хіти у виконанні заслужених артистів України. Просто неба, гості пригощаються смаколиками, роблять селфі з акторами, діти бавляться на батутах, а дорослі переглядають фільм «Слуга народу 2». Для мене і для моїх колег, депутатів з Батьківщини, стало традицією. Ми приїжджаємо вже декілька років поспіль на День Незалежності сюди, в Підопригори, дивитися разом з усіма сотнями тисяч глядачів квартал. Так що будемо і святкувати, і квартал дивитися. Як мені здається, самі кращі сумські патріоти збираються якраз в цьому місці, для того, щоб разом з 95-м кварталом відсвяткувати це прекрасне свято – День народження України. І тому з величезним задоволенням хочу привітати всіх українців з Днем Незалежності, в першу чергу побажати нам миру і побажати в цей день розвитку економічного, соціального, і щоб це свято було днем гордості кожного українця. «Квартал Фест» за ініціативи нардепа від Сумщини Владислава Бухарєва проходить в Лебединському районі вже вчетверте. Вхід для гостей вільний. Кожен рік відчуваєш, от саме на цьому фестивалі, що
разом, коли ми об'єднуємося, то, мабуть, немає таких ворогів, яких би ми не подолали. Удивительна атмосфера такого патріотизму, Дня Незалежності. Я думаю, що здесь воздух і емоції значительно чище, ніж в Києві. До виходу на сцену лічені хвилини, але й за лаштунками кварталівці не припиняють жартувати. Тут люди, знаєте, вони не прийшли сюди, знаєте. Хоча ні, вони прийшли випити, я вам так скажу. Прийшли випити за свою неньку Україну, привітати її з 27-річчям. Я думаю, що вони отримують кайф. Зараз вийдемо на сцену, перевіримо це. Помилки вчорашні. Багато, щоб всі друг друга любили, ніхто нікого не обіжав, щоб був мир в нашій прекрасній країні, яку ми дуже сильно любимо. Глядачі під бурхливі оплески зустрічають шоуменів. Цього року студія «Квартал 95» в повному складі дарує своїм шанувальникам ексклюзивну концертну програму, в якій ще більше гострої політичної сатири та нових пісень. Я люблю свою родину, як дурак, ще не мерла маю, піднімає флаг. І пускай ні раз мене розстріли, но ведь нету другой у мене землі. Очень круто, но холодно. Прикольно, хорошо, что наконец-то приехал в этот квартал. Вот так круто этот квартал. Атмосфера піднесена. Масштабний фестиваль – це шалений заряд емоцій та незабутні враження. Хочу побажати нам всім мирного неба, закінчення цієї війни, яка нас всіх дістала, я вважаю. І, звичайно, що кожному українцю щастя і успіхів в розбудові нашої держави. Ну, звичайно, хай наші діти, наші сім'ї будуть здоровими. Ну, ви бачите, скільки сьогодні сумчан, скільки наших мешканців. Я думаю, що сьогодні присутня вся Україна на нашому святі. Звичайно, що всім нам перемоги на всіх напрямках. Видовищним моментом святкування стало масове виконання державного гімну України, який заспівали в унісон понад 150 тисяч глядачів. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Актуальний репортаж із «Квартал-фесту» дивіться завтра, 28 серпня о 21:25 на каналі АТВ. Шампанське рікою, фотосесія, подяка глядачам за шалену підтримку. Вперше в історії володарем Кубку Сумської області з футболу стала команда «ЛС Груп» із Верхньої Сироватки. Усі подробиці фінальних баталій в репортажі нашої знімальної групи. На головній футбольній арені обласного центру яскрава шоу-програма. За кілька хвилин відбудеться історична зустріч. У протистоянні зійдуться фіналісти Кубку Сумської області, команди «Тростянець» та «ЛС Груп» з Верхньої Сироватки. Останні є дебютантами обласних змагань і одним із лідерів у вищій лізі чемпіонату Сумщини. Амбітні новачки так охрестили підопічних Ярослава Писоцького. Головний тренер «Червоних» у статусі тренера зовсім нещодавно. На вирішальний матч своєї команди прийшов частково в її кольорах. Підтримку командам засвідчили і вболівальники. Так радіє забитому м'ячу 12-й гравець «ЛС Груп». Прихильники «Тростянця» сподіваються на реванш, тим більше команда мала шанси для взяття воріт. У цьому випадку «Червоних» врятувала поперечка. Ну, «ЛС Груп» краще грає. Гарно, що проводяться такі футбольні матчі для того, щоб розвивалися наші юні футболісти. За «Тростянець» вболіваємо, поки не вдоволені результатами, скільки ми програємо. Суперник складний, суперник гарно грають, однак наші можуть краще і переможуть. Дуже подобається, все класно, ми боліємо за «Тростянець», прийшли поболіти за друга. Надіємося, зрівняти счет. Степановка – чемпіон. Степанівку вболівальники пригадують недарма. Представники Сумського району у 1978-му, 40 років тому, стали володарем Кубку Сумської області. Інша команда району, але вже з Верхньої Сироватки, також має усі шанси увійти в історію. І робить це. У другому таймі «ЛС Груп» подвоює рахунок.
Натомість Тростянцю так і не вдалося відшукати ключа до воріт суперника. Отже, вперше в історії володаром Кубку Сумської області з футболу стає Верхня Сироватка. Эмоции очень переполняют. Мы счастливы, рады, что победили. Посвящаем эту победу нашему руководству, тренерскому штабу, нашим болельщикам, которые пришли за нас, болели. Всем спасибо. Очень-очень сложный матч был, но мы победили. Мы смогли после проигрыша в чемпионате от Тростянца, все-таки мы смогли настроиться, сделали все необходимые ошибки. И сегодня и вправду на поле бились все. Начиная от администратора команды, заканчивая тех, кто был на поле. Это история. Сегодня вы играете за команду ЛСРУ, Верхнюю Сироватку. И сегодня мы можем делать эту историю, и они это сделали. Команда-то этого более хотела, более, наверное, заслужила. Так что еще раз поздравляем ЛСРУ с победой. А чего вам немножко, может, не хватило? Наверное, везение. Такое в футболе бывает. Но, опять же, с другой стороны, везет сильнейшим. Кубок Сумської області з футболу проводиться з 1945 року. Сьогодні області є чим пишатися. Вікторія з Миколаївки у 2018-му стала чемпіоном України серед аматорів, а збірна Сумської області – фіналістом Кубку регіонів. Действительно, власть повернулась лицом к самому футболу, к развитию футбола, как детского, юношеского. Посмотрите, все-таки Сумская областная рада финансирует и Барсу лицей, и Барсу футбольный центр. А это все-таки 1200 где-то деток занимается каждый день. И в районах у нас проходит детско-юношеская футбольная лига. Після матчу церемонія нагородження суддів, команд та їх кращих гравців. Ми бачимо, що виграли сильніші. І вони виграли 2-0. Це такий переможний счет нормальний. Тому ж сьогодні у нас свято футболу, дійсно свято футболу. Багато людей тут. Федерація футболу і LG Group, і всі ті, хто долучився, міський голова молодець Тростянця. Тому зробили свято для всієї області і будемо так і продовжувати. Те, що є ентузіазм і футбол живий на Сумщині, сьогодні ми всі переконалися. Головне, що задоволені глядачі і гравці, і підростаюче покоління. Це найголовніше. Очільник Сумського району говорить, як вболівальник отримав яскраві, ні з чим не зрівняні емоції. Та вже як керівник додає, прикладатиме усіх зусиль задля розвитку спорту в Сумському районі. 20 команд дорослих, 10 команд дитячих, 5 команд старшого віку. Ми в цьому році виділили 1,5 мільйона. Я не думаю, що в області хтось більше, адже область на розвиток футболу, на підтримку виділила 200 тисяч. На слідуючий рік, я думаю, депутатський корпус нас підтримає, і ми виділимо більше 2 мільйонів. Тому що ми бачимо, спорт – це краса, саме головне – це здоров'я і зайнятість наших діточок і дорослих. Радість від тріумфу залишиться у серцях і на спільних фото. Назву амбітних новачків ця команда підтвердила сповна. Анна Світлична, Максим Ткачов, Андрій Чишенко, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди. Залишайтеся із АТВ.